Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – чому використовують картографічну генералізацію та як виникають спотворення. А також розглянемо, які бувають види умовних знаків. Географічна карта – це зменшене, узагальнене зображення земної поверхні на площині, виконане за допомогою умовних знаків і побудоване з використанням математичних способів. На карті великого масштабу неможливо детально передати всі елементи місцевості. Отже, потрібно вибирати з-поміж них найголовніші і найтиповіші. Для цього здійснюють картографічну генералізацію. Картографічна генералізація – це відбір елементів, їх узагальнення і вибір головного для зображення на карті. Генералізацію завжди здійснюють за рахуванням масштабу та призначення карти. Завдяки генералізації на карті немає несуттєвих за цього масштабу деталей місцевості. Відповідно до вимог картографічної генералізації розробляють умовні позначення для географічних карт. Картографи розробили способи, за допомогою яких можна передати на площині те, що ми бачимо на глобусі, більш-менш точно. Але, щоб розгорнути кулясту поверхню глобуса на площині, одні ділянки географічної карти рівномірно розтягують, натомість інші рівномірно стискають. Тому при зображенні земної поверхні на карті виникають спотворення. Зазвичай спотворення зазнають відстані між об'єктами, а також їхні площі, форми і кути. В епоху Відродження мистецтво картографів цінувалося настільки, що географічними картами прикрашали стіни апартаментів так само, як картинами художників. До винаходу друкарства карти малювали вручну. Коштували вони дуже дорого, і нерідко на них наносилося багато малюнків. Так що вони і справді мало чим поступалися живописним полотнам. Використання умовних знаків – одна з основних особливостей будь-якої географічної карти. Умовні позначення – це те, що відрізняє карту від інших джерел географічної інформації – від аеро- та космічних знімків, текстів, таблиць, макетів. Умовні позначення на карті – це графічні символи і знаки, якими позначають розташування різних об'єктів і явищ, а також їхні якісні і кількісні характеристики. Умовні знаки, які використовують на географічних картах, можна поділити на 4 групи – контурні або масштабні, значкові або позамасштабні, лінійні і буквенно-цифрові. Контурні або масштабні умовні позначення складаються із зовнішнього контуру об'єкта і умовних знаків, які його заповнюють. Контурні умовні позначення використовують для зображення об'єктів, розміри яких мають бути виражені в масштабі карти. За допомогою значкових або позамасштабних умовних позначень зображують на картах об'єкти, які не виражені в масштабі карти. Це можуть бути схематичні малюнки, геометричні фігури, буквенні символи. Такими знаками на карті позначають родовища корисних копалин, населені пункти, електростанції та інші об'єкти. За допомогою лінійних умовних позначень зображують об'єкти лінійного характеру. За своєю довжиною і конфігурацією ці умовні знаки є масштабними, а за шириною – позамасштабними. Це річки, дороги, кордони, лінії зв'язку, трубопроводи. До лінійних умовних знаків також належать ізолінії. Лінії з однаковими значенням абсолютних висот – це ізогіпси. Атмосферного тиску – це ізобари. Морських глибин – це ізобати. Опадів – це ізогієти. Солоності – це ізогаліни та інші. Буквенно-цифрові умовні знаки дають додатково якісну
та кількісну характеристику географічних об'єктів на карті. Наприклад, назви населених пунктів, позначки висот над рівнем моря і позначки глибин, довжину дуги 1 градуса паралелі в кілометрах і таке інше. Вони мають вигляд однієї чи кількох букв, цілих або скорочених слів та чисел. Знання карти – це знання взаєморозташування географічних об'єктів, їхніх площ, розмірів, форм, уміння знаходити їх на карті, знання географічної номенклатури. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Чому використовують картографічну генералізацію, види умовних знаків» і так далі. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!